Частина одеських тепловиків ще чекають на виплату зарплат за березень. Керівництво комунального підприємства теплопостачання міста Одеси до теперішнього часу виплатило менше 80% березневої заробітної плати. Міськрада планує розглянути питання надання допомоги тепловикам і погашення заборгованості. Йдеться про суму 27 мільйонів гривень. Втім, за словами співробітників підприємства, зазначених бюджетних коштів вистачить тільки на виплату зарплат за березень, квітень і частину травня. Як далі буде функціонувати підприємство, невідомо. Керівництво останнім часом жодних зборів з проблеми боргів не проводило. Ще в травні директора теплопостачання міста Одеси Івана Донченка оштрафували за невиплату зарплат співробітникам. Тоді тепловики поскаржилися в територіальне відділення антимонопольного комітету, що з лютого 2019 року їм не